Слава Україні, друзі! Я радий вітати вас на українськомовному каналі Максон Мені. З вами є Макс, і сьогодні в цьому відео, давно не вложив відео, хотів би поділитися проєктом. Замовили рекламу про цей проєкт. Проєкт недавно вийшов, тому хотів би зробити маленький відеоогляд з самого сайту. Тому дивися відео до кінця. Перед цим не забудь підписатись на мій YouTube і Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Так, знаходимося ми на самому сайті, називається DonkSend, як на ньому заробляти, що потрібно робити, зараз все детально поясню. Перед цим покажу, як реєструватися на цьому сайті. І так, коли ви переходите по посиланню, вас вибиває ось таке меню, вам потрібно вписати перш email, свій email, бажано якийсь лівий email, далі пароль, повторити пароль і створити пароль транзакції. Тобто 6 цифр, які ви придумаєте, це ваш буде пароль. Далі нажимаємо реєстрація, оцю синеньку кнопку. Так, після того, як ми зареєструвалися, нас перекидає на ось таке меню. Тут є VIP-1, VIP-2, VIP-3, VIP-4, VIP-5 до VIP-10. Як виконувати завдання? Після того, як ми зареєструвалися, нам дається на баланс $10. Тобто у мене зараз на балансі $15.75. За реєстрацію дається $10, $5 я задепозитив. Далі, мінімальне поповнення має бути $5. Тобто, щоб виконувати VIP-1. VIP-1 можна виводити. І виконуємо завдання. Дохід становить за одне завдання 75 центів. На VIP-1 можна виконувати одне завдання. Далі виходимо і заходимо в команду. Ось наш ID, реферальний код і реферальне посилання. За перший дається 13. Відсотків від депозиту і комісії ваших рефералів, за другий дається 5, за третій дається 3%. Трьохрівнева реферальна система. Переходимо далі. Що ще тут є? Далі, тут є ось бла-бла-бла, 13, вибачаю, 4% за другий рівень. Далі, за третій рівень дається 1%. Вибачаюся ще раз. Так, є тут техпідтримка. Є техпідтримка Telegram. Telegram техпідтримка. Можете звертатися туди. Що щось не зрозуміло. Переходимо далі. Далі, поповнення і вивід можна на ТРЦ-адресу ТРЦ-20 або РЦ-20. Вивід, поповнення. Поповнення, як здійснювати поповнення, нажимаємо синій гаманець і по цій адресі поповнюємо. Мінімальне поповнення $5. Далі вивід. Тут потрібно прив'язати гаманець і робити вже вивід. Мінімальний вивід становить 5 USDT. В принципі, ось такий маленький огляд зробив на цей сайт. Кому цікаво, ставте лайк під відосом. Пишіть в коментах, чи сюди вкидати гроші, чи ні. В принципі, всі розуміють, що це є фінансова піраміда і в подальшому скам. Тому, якщо ви вложите сюди гроші, ви вложите на свій страх і ризик. Тому дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.